В ефірі телеканал «Відкритий», з вами Анна Грабанчук. Зараз ми поговоримо про те, що передбачає статус та довідка про внутрішню переміщену особу та як її отримати у Дніпрі. Сьогодні в наших гостях Сіренко Світлана, начальниця відділу прийому громадян з питань надання всіх видів соціальної допомоги та компенсацій Центрального району Центрального управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради. Пані Світлана, я вас вітаю. Давайте почнемо з того, що ви розкажете, що взагалі означає статус внутрішньо переміщеної особи. Статус внутрішньо переміщеної особи означає те, що громадяни, які покинули тимчасово територію, де проводяться бойові дії. Станом на 24 лютого 2022 року в єдиній інформаційній базі переміщених осіб перебувало на обліку у місті Дніпрі 33 304 внутрішньопереміщені особи, які перемістилися з окупованої території Донецької, Луганської області, з міста Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Тобто було 33 тисячі, добре. Це на 24 лютого, це до війни. Ми трохи згодом поговоримо, скільки їх зараз. Скажіть, будь ласка, ця довідка – це те ж саме, що переселенець статус? Так. Довідка. Розкажіть, будь ласка, як отримати таку довідку, там, бо ж статус у Дніпрі? Куди звертатися? Постановою Кабінету міністрів України від 13.03.2022 року були внесені зміни до порядку оформлення і видачі довідки внутрішньої переміщеної особи. Отже, на отримання довідки мають право громадяни, які після введення указом президента України від 24 лютого 2022 року проведення воєнного стану в Україні перемістилися з адміністративно-територіальної одиниці, де ведуться бойові дії. Та дії, які визначені у переліку адміністративно-територіальної одиниці, на території яких надається допомога застрахованим особам. Це за програмою «Підтримка», за програмою є підтримка. Це такі області вам. Це область Волинська, Дніпропетровська, Донецька область, Житомирська, Запорізька, Київська, місто Київ, Луганська область, Миколаївська, Одеська, Сумська область, Харківська область, Херсонська, Чернігівська область. Скажіть, будь ласка, якщо людина, переселенець, приїхала, там, наприклад, там, з Києва зараз до Дніпра, де, слава Богу, спокійно, а куди звернутися, аби отримати цей статус? Чи це папірець, чи це в дії такий статус? Для постанови на облік і отримання довідки внутрішньої переміщеної особи необхідно у місті Дніпрі звернутися до лівобережного, правобережного та центрального управління соціального захисту населення Дніпровської ради, територіально, де знаходиться особа. Або через портал «Дія», якщо на даний час за технічною можливістю. Угу. А якщо звертатися до ЦНАПів, наприклад? Так, я у місті Дніпрі. Да. Ага, все, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які документи треба підготувати для того, щоб отримати такий статус? Громадян повинен надати документ, який підтверджує його особу та громадянство України, або який підтверджує особу та її особливий стан, та, або довідку, або свідоцтво про народження. А якщо родина, наприклад, втратила ці документи, якщо в неї там, наприклад, є лише один або ж немає жодного? Як от тут бути, куди звертатися? Чи це можна вирішити в ЦНАПі, наприклад? У нас є перелік телефонів, да, ми також допомагаємо, направляємо їх до тих служб, які не вистачає яких документів. Угу. Скажіть, будь ласка, що передбачає та дає, так би мовити, такий статус?
Завдяки цьому статусу можна довідка внутрішньо. Це документ. Довідка можна отримати медичну допомогу, соціальну допомогу можна отримати допомогу на проживання. На проживання, тобто це фактично їжу можна отримати, одяг та проживання. Медична допомога. Медична допомога. Так. Тобто, Дітей влаштувати у садочок до будь-яких учбових закладів. Цей документ переміщеної особи, ми бачимо, що вона перемістилася з тої території, де ведуться бойові дії, і на даний час вона має право на всі допомоги. Те саме, якби була прописка по Дніпрі, так? Так, так, так. Все, зрозуміло. І все ж тепер до статистики. Скажіть, будь ласка, так, що до війни було 33 тисячі переміщених осіб, скільки зараз у Дніпрі зросла як кількість? Станом на 24 березня 2022 року в місті Дніпрі по центральному, лівобережному і правобережному управлінні соціального захисту населення отримали довідки внутрішньопереміщеної особи та стали на облік 2986 громадян. Майже плюс 3 тисячі, тобто тепер майже взагалом у нас таких майже так от 36 тисяч. Так. Зрозуміло. Чи виникають чимось складнощі щодо оформлення? Чи може там якісь отримаєте скарги, я не знаю. Ні, хоча скарги, сподіваюся, що ні. Ні, ми на даний час питаємося допомогти всім, да, бо це дуже тяжка обставина, да, і ми зрозуміємо всіх і працюємо до останнього клієнта. Ну, власне, ми бачимо, як Дніпро зараз дружньо дає обійми всім, кому можна, розселяє, годує. Ми всі бачили так от в волонтерських центрах, пунктах, точніше, у районних, скільки речей люди просто з району приносять, і це справді захоплює. Хочу звернутися до дніпрян та нагадати, ви також можете допомогти. В кожному районі є пункт, можливо, якісь дитячі речі, або ж ваші, які ви не носите, ну, однак які мають нормальний стан, приносьте. Це зараз дуже треба. Я правильно розумію? Обов'язково. Зараз дуже треба, ви справді можете допомогти, майже нічого не робити. Щодо харчування, також є ресторани, і зараз майже кожен другий ресторан у Дніпрі, заклад харчування, всі допомагають, готують і для ТРО, і для військових, і особливо для переселенців, аби було у вас бажання. Там, наприклад, 2 кілограми картоплі – теж допомога. Будь-яка допомога – це, власне, зараз дуже цінується і врятує комусь життя, допоможе. І нагадую, що в наших гостях сьогодні була Світлана Сіренко, начальниця відділу прийому громадян з питань надання всіх видів соціальної допомоги та компенсації Центрального району Центрального управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради. Говорили про те, як отримати в Дніпрі довідку внутрішньопереміщеної особи, що вона передбачає. Так, і, зокрема, з початку війни в Дніпро станом на вчора, на 25 березня, у нас от побільшало переселенців 2900, тобто майже 3 тисячі, і всіх їх треба одягнути, нагодувати, надати житло, притулок. Тож, будь ласка, долучайтеся. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! З вами була Анна Горбанчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.